У студію завітав, давно ми не бачилися. Алім Алієв – це один із співзасновників Кримсоц, колись на початку російсько-української війни. А зараз він заступник генерального директора Українського інституту. Це організація, яка, мету діяльності якої ми зараз і дізнаємося від, власне, Аліма. Салям алейкум. Алейкум салям, вітаю. Що зараз? Я розумію, що Український інститут був заснований там пару років тому, здається, так? Так, так. І його метою, в умовно мирний час. Тобто війна була локалізована на Донбасі, да, і в окупованому Криму. Що зараз? Що змінилося в вашій діяльності? Чим ви зараз займаєтеся? Бо ж ми знаємо, що культурний такий вплив Росії, він нікуди не подівся. І вони надіються там з допомогою Чайковського, Пушкіна тощо сказати, що ми такі, як ви. Це все так. Не ображайтеся, ми тут трохи терористи, але ось велика російська література тощо. Так, власне, Український інститут був заснований 3,5 роки тому, і наша діяльність є частиною діяльності Міністерства закордонних справ. Ми займаємось в царині культурної дипломатії, просуваємо Україну, імідж України через культуру, через академічні програми і через громадянське суспільство, комунікуючи це і працюючи з конкретно різними країнами. Очевидно, повномасштабна вже війна, яка почалась в лютому, скоригувала і наші плани. А частину проєктів, які ми так робили, наприклад, щодо Криму, щодо окупованих територій Донецької, Луганської областей, в нас є проєкт про ізоляцію, наприклад. Чи є проєкт про Крим, Крим 5 ранку, де ми розповідаємо про кримських політв'язнів мовою мистецтва. Але сьогодні, очевидно, перше, що ми зробили, фактично в перший ж день 24 лютого, ми закликали Україну і світ, українські інституції і світові інституції до бойкоту Росії в культурній, академічній і громадських напрямах. Бо сьогодні Росія намагається зробити так, аби культура була поза політикою. Поза війною вже, скажімо. Абсолютно. Але ми пояснюємо, що після великої російської культури, яка в тому числі складається з культур колонізованих народів, колонізованих країн, йдуть і російські танки, і летять російські ракети. Значить, колись, десь теж 3 роки тому, я був у Парижі і подивився на таке і зробив зауваження французам, що ви виставляєте українських художників, а пишете це російський авангард. І так просто всюди. Так? Щось змінюється зараз. Я просто знаю, як Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, як він наполягає на там в рази активнішої праці саме зараз, щоб пояснювати просто на ходу західним країнам, що не можна там російських концертів робити, там щось конкретне можеш розповісти? Абсолютно, бо, наприклад, британська галерея Тейт почала вже змінювати назви, що це там російський авангард, як було, на український авангард чи український художник. І це те, над чим насправді велика кількість людей зараз працює, бо зараз є цей час спробувати швидко це змінити. І ми точково працюємо, точно з 5000 інституцій по світах, щоб це змінювати. В тому числі пропонуючи новий український контент. Бо це стосується художників від Айвазовського, Малевича, Соня Делоне і так далі, яких завжди про них розповідали, що це російські художники. Це стосується навіть наш рідний Ханський палац, Айдер. Для мене ми робили дослідження сприйняття України в різних країнах, в конкретних, і деколи Ханський палац сприймався як російська пам'ятка. Російська? Так, через Пушкіна. Через Пушкіна. Ось роль Пушкіна, так? Ніби він ні до чого. Через фонтан сльоз і так далі. І це в тому числі їхня імперська політика. Ми маємо говорити про те, що не тільки не співпрацювати з Росією, а ще кенселити, бойкотувати всі гроші, які йдуть від фондів російських. Що ми зробили? Ми пішли далі. Ми не тільки зараз
говоримо про бойкот Россотрудничества, наприклад, а ще і фондів, які пряму чи не напряму підтримують або навіть замовчують війну в Україні зі сторони Росії, і таким чином фінансують просто мистецтво чи просто міжнародні академічні проекти. Це стосується, наприклад, великих університетів. Ну, я переб'ю одну, якщо можна зараз побачити цю картину про мистецтво, ми почали говорити про те, що буквально позавчора Лондонська національна галерея перейменувала російських танцівниць відомого французького імпресіоніста Едгара Дега. Раніше вони називалися російські танцівниці, зараз вони вже називаються українські танцівниці. Про це повідомляє британське видання The Guardian. Лондонська національна галерея перейменувала. Дякуємо. І якщо можна, редакторі, покажіть нам, можливо, трошки пізніше. Ну, очевидно, на зображенні дівчата українські, в українських віночках, в українських сукнях, точно до Росії стосунку не мають. Але до позавчорашнього дня вони називалися російські танцівниці в Лондонській національній галереї. Я можу тут ще одну таку річ сказати, і відверто сказати. Дуже є сильний спротив в деяких країнах Європи. Я думаю, ми розуміємо, що це йдеться і про Францію, і про Німеччину, коли нам заявляють, що ворог Путін, а не Пушкін. Але слухайте, тут ми йдемо в парадигму хороших русських, хороших росіян, які сьогодні або замовчують те, що робить їхня країна, і не тільки Путін, погодьтесь, бо не Путін створив цю Росію, яка сьогодні є, а це Росія створила, уможливила такого Путіна, який сьогодні є, і який в тому числі воює. І тому в тому числі російська культура, яка закладає паттерни, тобто закладає нормальність для російського суспільства, є тією, яка в основі лежить агресія. Ось, власне, ці українські танцівниці, які до позавчора називалися чомусь російськими. Ну, лише божевільна людина може російським їх назвати, так і між нами сказати, як ремарка. Ось ти казав про діячів культури, і, в принципі, є Пушкін, а є і сучасні. Ну, наприклад, вони ж всі мовчали. Така саме Чулпан Хаматова, наприклад. Вона була довіреною особою Путіна, вона агітувала за Путіна. Нещодавно, декілька років тому, вже після окупації Криму, вона казала, що Північна Корея краще за демократію. Зараз вона гастролює Швейцарію. А може якось, я думаю, що не одна вона. Якось можна запобігти розповсюдженню сучасного цього російського... Бо сучасна культура – це є фактично плід тієї класичної умовної культури, про яку ми зараз говорили. І історія з Анною Нетребко. Наприклад. Вона така ганебна, така лицемірна, абсолютно. Абсолютно ганебна. І коли нам пишуть, слухайте, як ви так можете виступати проти Анни Нетребко, бо ми очевидно говоримо, що їй не місце на будь-яких майданчиках цивілізованих країн. Принаймні до кінця війни, до перемоги цивілізованого світу і України. Але вона підтримувала ОРДЛО. Вона підтримувала сепаратистські угрупування, тобто терористів. В принципі, я навіть не правий. Ніколи вона не може бути ніде. Це просто, слухайте, це тероризм. І от скажи мені, будь ласка, які способи ти бачиш, щоб довести шляхом мистецтва, може через наших зірок, може через, я не знаю, як вам видніше, те, що Росія насправді це не Пушкін і не Лермонтов, а це терор, сучасний терор, який почався в Криму з звірячого вбивства Ришата Ахметова. Він Буча, це вже помножено на порядок, так? І ми ще, це, я думаю, лише 1% того, що вони вже скоїли, а що вони ще можуть скоїти. Тобто, як можемо цією культурною силою довести до свідомості, саме до свідомості людей на Заході? Ми зараз по кожному напряму брати літературу, і сьогодні в ці дні в Лондоні йде величезний книжковий ярмарок, де об'єдналась купу різних інституцій, і ми говоримо про те, що війна – це не ілюзія, як може сприйматись далеко, а війна – це наша реальність і час діяти. Література, візуальне мистецтво, тобто про що ми говорили про галереї, про картини – це інший трек, і ми
представляємо вже український контент. Бо насправді дуже багато українського контенту є. І навіть той український контент сучасний дуже часто сприймався чомусь російським контентом. І зараз все більше ми стаємо, як на мене, суб'єктними і в культурному плані, але тут важливі ще зусилля наших закордонних партнерів. Слухай, ну і останнє, напевно, запитання. Ось контент, це зрозуміло, але ми зараз маємо, ну, просто моторошний контент, що відбувається просто зараз. І він шокує. Чи можете ви в кожній країні Європи, принаймні, донести цей шок, що це країна-терорист, довести те, що наші держави визначили, примусити їх визначити, це просто безперечний факт. Вони терором займаються. Так. І тому вже найближчий час різні країни, навіть різні міста Європи побачать те, що відбувається сьогодні в Україні. Ми вже запустили кампанію Ukraine 5 AM, тобто Україна 5 ранку, коли почались перші бомбардування по всій країні. Да? І зараз буде ще й фізична присутність через мистецтво в тих країнах. Бо війна в Україні – це не тільки виклик для України, про що ми говоримо. В підручниках історії напишуть, що в 24 лютого почалась війна в Європі. Хоча для нас вона почалась, очевидно, 8 років тому. Дякую. Алій Малієв, Савол журналіст, Алімбей. засновник Кривнасос. У нас в гостях. Дякуємо за участь.